Залицяння – ця картина Сергія Глущука – родзинка персональної виставки живопису, яка експонується у виставковій залі Скансену в Ужгороді. Підійшов мій внук до моєї внучки подарувати квіти. Ну, а мені це побачилось, як парубок залицяється до дівчини. І весна, сакура, Ужгород, тут тема весни, пробудження. І мені це подобається. Плюс технічно вона в мене вдало вийшла, психологічно, кольорово. 44 картини, об'єднані тематикою «Життя продовжується» – це творчі здобутки за останні 3 роки відомого закарпатського художника, живописця, реставратора, педагога і, як сам Сергій Глущук себе називає, мрійника та філософа. Ситуація у світі напружена, трагічна, а мені хочеться людей підбадьорити, заінтересувати, що впереді світло, а не темрява. І мої картини продовжують оцю лінію родового дерева і початок, зачинання в картині матрьошка, як символ духовного поля і душі людини. Потім діти ростуть, внуки ростуть, і в мене на картинах маленькі внуки, більші, середні. І так лінія йде до дорослої людини, продовження життя. Плюс природа, фауна, флора – все допомагає оцьому цвітінню, буянню природи. І для підбадьорення. Усі роботи написані у італійській манері. Автор каже, це складна, класична, багатошарова техніка живопису. Проте дозволяє зобразити не тільки матерію, а й заглянути в душу. Дізнатися, про що думає герой з таким психологічним змістом. Це істинний професіонал живописець. Тут є гарно представлені роботи, тематичні, чудові портрети і натюрморти. Краще писати натюрморти не тільки на Закарпатті, а й в Україні ніхто не напише, крім нього. Бо це є правда. Того внутрішній світ побудований по-філософськи. Він життя сприймає, він прекрасно розуміє, що є зоряний небосхил і є земне життя. Сергій є 100% реаліст, але прагматик, якого можна порозуміти при будь-якій виставці. Його фах, я вам скажу, він унікальний реставратор. Немає такого музею на теренах України, де б рука Сергія не торкнулася. Такі виставки, попри складні часи і для творчості, з благодійною метою. Адже підтримують не тільки самих митців, а й захисників. Так художники тримають свій культурний фронт. Наш музей активно долучається до різноманітних благодійних акцій. Ми проводимо чималу кількість культурно-мистецьких акцій, зокрема і виставкові проекти. Хочу наголосити на тому, що це далеко не перша виставка, його виставка у виставкових залах нашого музею. І щоразу він показує нові роботи. Виділити саме Сергія Глущука як одного з кращих портретистів нашого краю. Ми на кожній виставці, яку він проводить, завжди залишає місце для образу жінки. Знаємо пана Сергія також як активного учасника не тільки персональних, але й багатьох таких комплексних виставкових проєктів. Він так само, як і більшість наших митців, долучається до благодійних акцій, розпродажу картин для допомоги Збройних сил України. Триватиме виставка живопису Сергія Глущука «Життя продовжується» до кінця січня.